Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, о цій порі, наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. 7 п'ятниць на тиждень. Чому польська сторона постійно змінює позицію в дозвільному питанні? Тижневі черги. Транспортний колапс на українсько-словацькому кордоні. Поліси каско зі знижками. Чергові пропозиції від страхової компанії «Перша». Цього тижня головною подією для міжнародних автоперевізників несподівано стали підкилимні ігрища, котрі виникли за результатами проведеного минулої п'ятниці засідання польсько-української змішаної комісії. Нагадаємо, саме у Варшаві сторони визначали дозвільну квоту на наступний рік, а члени української делегації ще й намагалися переконати своїх непоступливих колег збільшити контингент на 2019-й. Адже польські дозвільні документи остаточно закінчилися ще 2 тижні тому. Жодна зі сторін не вважає проведений діалог вдалим. Однак певного позитиву українській делегації досягти усе ж таки вдалося. Принаймні, запланований 160-тисячний попередній обмін на наступний рік не знизився порівняно із 2019-м. Хоча саме такі наміри виношували поляки. Їх, умовно кажучи, максимально добросусідська позиція, це було стосовно інших дозволів. Аргументи їхні були дуже простими, що ми не використовуємо їх досвід розподілу дозволів. Хоча була така домовленість 2 роки тому. Через це вони нам зменшили цього року цей попередній обмін з квоти 200 тисяч на 160. Попередньо було вирішено, що 100 тисяч із цієї кількості попереднього обміну використовуватиметься українськими перевізниками як транзитні дозволи. Решта 60 тисяч універсальних даватимуть право ще й на двосторонні перевезення і вояжі до третіх країн та з них. На жаль, через брак часу і певні розбіжності з перекладом, минулої п'ятниці так і не вдалося підписати підсумковий протокол, і його вирішили допрацювати через дипломатичні канали. І от тут і почалися незрозумілі підкилимні ігрища. Ми узнали інформацію, що польська сторона прислала зовсім інший варіант, який не був обговорений в залі. Це 150 тисяч універсала для Польщі і 10 тисяч дозволів транзитних. Така різка зміна пріоритетів змусила керівництво АСМАП вдатися до широкого обговорення умовного польського питання з перевізниками. У багатьох містах відбулися засідання регіональних рад учасників асоціації. І переважна більшість підприємців схилилася до думки, що за таких обставин протокол підписувати не можна. У них є плани, їх там звідти вижимають. І на мою думку, що вони просто дивляться, куди їм повернуть ці машини на восток. І вони їх повернуть. І з нашими водіями вони їх повернуть. І водій додому заїде, да, там, і вони тут міняються, їм це, наприклад, тільки на руку. І ми в Новий рік ходимо, не маючи взагалі согласованих квот, це значить, що у нас нет польських разрешений. В принципі, нет. І я взагалі, як от, предприятие, був готов на це. І зараз такий варіант не відкидаю. Но ми повинні розуміти, які при цьому ризики існують. Ми зіткнулися з тим, що наші перевізники у всіх регіонах, практично ми сьогодні закінчили опитування і провели ще одну нараду, де всі просили нас звернутися до міністерства не підписувати такий протокол. Що ми і зробили. Варто наголосити, що таке обговорення відбувалося на тлі продовження міждержавних консультацій. Заступник міністра інфраструктури Наталія Фурсюк тримала постійний зв'язок як із Варшавою, так і з керівництвом асоціації. І станом на сьогодні вдалося досягти ще один компроміс. Ми дали згоду сьогодні вже на підписання цієї позиції. Це 100 тисяч універсальних дозволів, 60 тисяч транзиту. І далі будемо працювати над тим, щоб ця квота збільшилася. Універсальний можна перевезти в транзит. І ми це робили в минулому році, в цьому році, вірніше, з минулої квоти. Ми 13 тисяч переводили з універсальних в транзит, тому що транзита, я ще раз підкреслю, нам необхідно десь біля 110 тисяч. Окрім цього, активізувалася робота стосовно визначення чітких правил видання дозволів. Перевізники очікують, що нова редакція наказу номер 757 про впорядкування системи оформлення видання, використання та обліку дозволів на міжнародні перевезення пасажирів і вантажів автотранспортом
побачить світ уже в цьому році. Також активізується і робота стосовно використання польського дозвілу розподілу. Уже зараз створено відповідну робочу групу із представників Варшави та Києва. Ми домовилися, що до наступної зустрічі двох міністрів, пана міністра Кикія і пана Адамчика, вже має пройти перше засідання цієї робочої групи, щоб на наступний рік ми вже враховували їх досвід, наскільки це можливо. Всі однозначно настоюють на тому, щоб було квотування. Не може так бути, що одна фірма, скажімо, прикордонного регіону, ну, скажімо, Львівщини, як вчора було заявлено, 10 разів на місяць перевозила вантаж. Що ж до завершення нинішнього року, то польська сторона пообіцяла уже наступного тижня додатково виділити 5 тисяч дозволів, але за певних умов. Ваша статистика говорить про те, що у вас уже нема дозволів, то давайте всі, хто будуть їхати по цих дозволах, яких у вас уже немає, ми даємо термін, скажімо, там 2 тижні, і якщо до 12-го числа хтось буде їхати по цих дозволах, вони будуть після 12-го числа, до 12-го числа, хто буде їхати, вони будуть працювати, а хто поїде після 12-го числа, вони будуть анульовані. Ще 10 тисяч польських дозволів українські перевізники отримують після 15 листопада. Але ці документи вже будуть із квоти наступного року. Тим часом відсутність польських транзитних дозволів зумовила серйозну проблему на пункті пропуску Ужгородщина Закарпатті. Багато перевізників спрямували водіїв на словацький кордон, де з дозволами поки все нормально. Однак таку кількість автомобілів словаки просто не в змозі пропустити вчасно, тож на пункті пропуску утворилася 10-кілометрова колійка. Ми зустрічалися з керівництвом області, головою адміністрації області. От він зустрічався з консулом Словакії в Україні, от, і загальними мірами в півтора рази пропускна можливість цього пропуска була збільшена. Але це, звичайно, для такої кількості машин, коли зараз в черзі більше 400 машин, от, дуже мало що допомогло. Оперативно зібрали нараду з залученням працівників поліції, працівників Укртрансбезпеки, а також консульські установи, які, можливо, нам можуть допомогти в цьому питанні. І голова обласної адміністрації чітко визначив першочергові заходи. І справді, словацькі колеги пішли на зустріч і почали пропускати протягом доби майже вдвічі більше автомобілів. Також поліція області посилила патрулювання, щоб мінімізувати конфліктні ситуації через бажання окремих водіїв проїхати поза чергою. Якщо там біля 100 машин брали за добу з черги попередні там тижні, то зараз біля 200 машин оформляється кожної доби. Ну, цей пункт пропуску не розрахований для такої кількості навали машин, особливо з словацької сторони. Однак, поки черги залишаються, варто забезпечити елементарні умови для тих, хто по 5-6 днів стоїть у колійці. Вже запаскудили все узбіччя, води немає, туалетів немає, нічого. Скоро нас будуть місцеві жителі гнати вже палець звідси. Біло туалети, бо можна поставити, а тут нема нічого, ніякого довсі нема. Один тільки підприємець мінеральної води по 3 бутилки роздав в день шофера. Спостерігаючи таку картину, мимоволі сподіваєшся, що обіцяні Польщею додаткові дозволи надійдуть в Україну вже невдовзі. Лише так українсько-словацька проблема з чергами може бути знята, принаймні на певний час. Як казали класики, автомобіль – це не розкіш. Для транспортної компанії автомобіль давно став основним засобом здійснення підприємницької діяльності. Проте, зважаючи на високу вартість рухомого складу, є значний ризик того, що знищення чи пошкодження транспортного засобу в результаті ДТП, пожежі або стихійного лиха призведе до тривалого переривання діяльності, а отже до втрати прибутку. Страхова компанія «Перша» суттєво розширила перелік програм страхування транспортних засобів, у першу чергу саме вантажних автомобілів. Найбільш повна програма передбачає захист автомобіля від знищення чи пошкодження в результаті ДТП, пожежі, вибуху, стихійного лиха, протиправних дій третіх осіб та інших ризиків. Проте є можливість обмежити перелік ризиків і таким чином зменшити витрати на страховий захист. Компанія «Перша» пропонує перевізникам програми страхування, які адаптовані саме до специфіки транспортних компаній. Ми пропонуємо програми страхування, що передбачають найбільш повний захист убезпеченого автомобіля.
Проте, за бажанням страхувальника, можуть бути застраховані лише ризики повної загибелі транспортного засобу за максимально доступною ціною. Традиційно компанія «Перша» пропонує вигідні умови співпраці для членів АСМАП, а для тих перевізників, що мають чинні договори страхування з іншими компаніями, «Перша» пропонує програму «Перехід». Скориставшись цією пропозицією, перевізник отримує договір, що містить ті самі умови, проте з додатковою знижкою – до 10%. Ми пропонуємо лояльну програму переходу на страхування до страхової компанії «Перша» зі збереженням усіх умов страхування, які перевізник мав у попередній страховій компанії, проте на більш вигідних умовах. Додатково компанія «Перша» готова запропонувати індивідуальні умови співпраці для компаній-перевізників. За перше півріччя цього року компанія «Перша» виплатила за договорами транспортного страхування майже 18 мільйонів гривень, відшкодувавши збитки за 430 страховими подіями. Таким чином, середня виплата за договором складає 40 тисяч гривень. І на цьому на сьогодні все. До наступної суботи, панове, бувайте здорові! We'll be right back.